Доброго вечора, шановні вболівальники баскетболу. Знову Суперліга повертається до міста Лева. І місцева політехніка Галичина розпочинає сезон домашнім матчем проти Дніпро-Азоту. Звичайно, ми пам'ятаємо, що перед цим був не надто вдале протистояння проти Івано-Франківської Гуверли, в якому політехи поступилися трьома очками 79-76. Але тільки що завершилася офіційна церемонія відкриття сезону саме у Львові. І зараз ми бачимо, команди готуються до початку матчу. Зараз ми бачимо на ваших екранах Дніпро-Азот. Дуже цікава команда цьогоріч в Дніпродзержинську. Бачимо ми тут присутній Дерек Зімерман, один з найкращих розігруючих минулого сезону. Нагадую, восьмий номер Дніпро-Азоту провів у БК Київ. В його активі у середньому було 13,7 очка плюс 5,67 передачі. Натомість також підкріплення йому працює у Дніпро-Азоті Панченко. Бачимо ми і Володимира Гуртового, і обидва ці гравці свого часу зіграли за політехніку Галичину. Алан Вігінс теж два роки тому захищав кольори зелено-біло-чорних. Зараз він виконує штрафний кидок не надто вдало, точніше з лінії штрафних. Це кидок був, звичайно. Що стосується політехніки Галичини, то тут, звичайно ж, буде дуже цікаве протистояння із уже згаданим Деріком Зімерманом та Дарелом Мітчеллом, який зараз захищає кольори політехніки. Минулого року він виступав за Хімік. За підсумками минулого сезону ці гравці сперечалися за краще виконання результативних передач. Першим був Дарел Мітчелл. В його активі 5,95 передачі у середньому за матч. Натомість у Зімермана, як я вже говорив, 5,67. Стартова п'ятірка політехніки Галичини вже на майданчику. Бачимо Леоніда Стефанишина, Владана Вукосавлєвича, Дарела Мітчелла та Горана Єконіча, а також Майкла Лі. Що стосується Дніпро-Азоту, то тут ми бачимо Максима Балашова, Алана Вігінса, Володимира Гуртового. Дерек Зімерман також на майданчику. І 24-й номер Рональд Девіс. Алан Вігінс та Владан Вукосавлєвич зараз боротимуться за стартове вкидування м'яча. Дарел Мітчелл повів політехію вперед. Це вже Леонід Стефанишин. Не надто вдало кідок Дарела Мітчелла. Пам'ятаємо, що його коник – це саме результативні передачі. Так і повинно бути у розігруючого. Володимир Гуртовий, проти нього Владан Вукосавлєвич. Бачимо ми, що Вукосавлєвич добряче скинув ваги, а тут уже Рональдс Девіс закинув три очки. Горан Іконіч. І фол у нападі. Фол у нападі у Владана Вукосавлєвича. Дерек Зімерман. Максим Балашов проходить у зону. Ні, не дається йому завершити цю атаку влучним кидком.
добряче помінявся склад політехніки Галичини, якщо порівнювати із минулим сезоном. Бачимо ми чимало нових виконавців. Щодо так званих старожилів, то, як ми пам'ятаємо, залишився лише Владимир Букисалюч, який зараз завершує атаку своєї команди забитими двома очками з-під щита. 2-3 попереду гості. Також залишився Ярослав Зубрицький і молоді Олександр Доленко та Микола Полюляк, а також Сергій Алфьоров. Підбирання за політехами. Іконіч. Не дозволяє Іконічу Зімерман прийти, однак Ворону вдалося таки завершити атаку результативно. Єгінс. Чимало критикують зараз Алана Вігінса. Мовляв, це вже зовсім не той хлопець, який був 2 роки тому у політехніці Галичині. Це стосується насамперед нещодавнього очного протистояння між політехнікою Галичиною та Дніпроазотом на меморіалі Гаврилова. Тоді Алан Вігінс нагадував лише слабку тінь того баскетболіста, якого пам'ятають уболівальники політехніки Галичини. Зараз бачимо, як пресингував Владан Вукусавлюч Вігінса. Забирає Владан м'яч. Мічел у 3-секундній зоні, і тут порушення правил. Порушення правил з боку Максима Балашова. Вукусавлювич, проти нього гуртовий. Не залітає такий м'яч у кошик. І ще тут порушення правил проти Майкла Лі. 2 штрафні кидки зараз виконуватиме 15-й номер політехніки Галичини. Перша спроба влучна. Другий кидок. 2 з 2. Відмінне виконання штрафних. Ролс Девіс. Вігінс чекає на підтримку партнерів. Балашов. Активно захищаються зараз політехи. І пробіжка. Так, це пробіжка. З м'ячем зараз господарі. Даррел Мітчелл. Варто зазначити, що сьогодні до Львова прибула невеличка група підтримки Дніпроазоту. Зараз можна їх побачити, вони в кутку сектора. Підтримують свою команду. Привезли з собою невеличкий банер. Ми завжди з тобою, Азот. Тим часом продовжується атака Дніпроазоту. Дерек Зімерман. Гуртовий середній. І залітає такий м'яч у кошик. 6-5 попереду. Політехніка Галичина. А тут уже Леонід Стефанишин відзначився. Зумів забити з фолом. Тим часом заміни у складах обох команд. Олег Салтовець змінив Владана Вукусавлювича. Також у Дніпроазоті відбулася заміна.
з'явився на майданчику Сем Малдроу. Проти Зімермана Васильович, він також вийшов на майданчик. Роналдс Девіс, ні, віддає він, ну, Малдроу. І тут уже дещо не розібралося між собою дніпродзержинці. Втратили вони м'яча у доволі простій ситуації. Горан Іконі зараз виведе м'яча, так, він вже це зробив. Стефанишин. І що зробив Леонід? Подарував такий помаранчевий снаряд суперникам. Дерек Зімерман. Малдроу, що робить цей хлопець? Таких помилок не потрібно робити. Алан Вігінс, невдалий кидок, був змушений 25-й номер Дніпро Азоту завершувати цю атаку кидком, оскільки спливали 24 секунди. І тут вже по атаці. Неправий був Сем Малдроу. Саша Васильович. Іконіч в трисекундній зоні. Ні, невдалий кидок. Втратили м'яча політехи. Сьогодні, окрім цього матчу, в інших містах України проходить ще три зустрічі. Зокрема, Ферроз Інту зустрічає вдома Кривбас Баскет. Говерла протистоятиме у рідних стінах Дніпру. І БК Одеса також приймає у себе вдома Київський будівельник. Горан Іконіч тим часом заробляє персональне зауваження. І Сем Малдроу зараз на лінії штрафних. Таки влучає м'яч у кошик. Друга спроба. Знову влучно. Витиснули максимум дніпродзержинці в цьому епізоді. Швидко перейшли на чужу половину майданчика політехи. Тут вже їх зустріли. Майкл Лі. Лі у зоні. Забиває Майкл Лі. Дуже потрібні очки для політехніки Галичини. Балашов. Балашов. Віддає прекрасну передачу. І тут уже Сем Малдроу. Забуває слемданк. До двох очок скоротилося відставання між політехнікою Галичиною та Дніпроазотом. Побачимо, яка буде відповідь господарів. Тим часом бачимо, Іван Скорупі з'явився на майданчику. Саша Васильович, два очки. Не розумію, сьомий номер політехніки Галичини, чому зарахували тільки два очки. Хоча насправді він заступив за лінію. Іван Скорупій порушує правила.
Рональдс Девіс цього разу не влучно. Ще одна спроба. Один з двох. Саша Васильєвич залишив Горана Іконіча на самоті. Знову м'яч у сімки політехніки. Майкл Лі втрачає м'яча, 15-й номер львівської команди. Порушення правил. Перевищили ліміт політехи щодо персональних фолів. Девіс не влучає. І тут уже повторює нещодавно ситуацію із штрафними кітками Рональдс Девіс. Один з двох. Шкрупій. Що це було? І віддячились такі дніпродзержинці. Щоправда, м'яч залишається у команди з Дніпродзержинська. Балашов. Помиляється Максим. В атаці господарі. І в полунападі. В полунападі у політехів. Іван Шкурупій порушив правило. Це вже друге персональне зауваження Івана Шкурупія. Тим часом Олександр Панченко з'являється на майданчику у складі Дніпроазоту. І вже тут фол у нападі. Ще одна заміна відбулася у Дніпродзержинців. На майданчику 45-й номер Ерік Девендорф. У політехі з'явився Сергій Алфьоров. Васильєвич, самотужки. Ні, не влучає Саша. Іконіч намагався вибороти м'яч. І подивіться, яка боротьба під щитом політехніки Галичини. Сам Молдров завершує такі потуги дніпродзержинців забитими очками. 13-13. Вперта боротьба на майданчику. Майкл Лі дальній, невлучно, лише в дужку. Олександр Панченко. І ще тут порушення правил з боку Горана Іконіча. Бере тайм-аут Желько Лукаєч, точніше він змушений брати цю хвилину перерву, оскільки не все зараз вдається його підопічних. Вже зараз дніпродзержинці можуть вийти уперед завдяки влучним кіткам з лінії штрафних. Лава запасних львівської команди. Бачимо ми Ярослава Зубрицького, Олександра Боленка, Сергія Іванова, Івана Шкурупія та Леоніда Степанишина. Усі зосереджені. Ярослав Зубрицький
Як бачимо, ще навіть не передігався. Цікаво, коли він з'явиться на майданчику. Завершився тайм-аут. Рональд Деррес на лінії. Нарешті вийшли на майданчик і політехи. Дещо вони затрималися біля своєї лави. Деріс. Перша спроба вдало. Два з двох. І Рональд Деріс виходить зараз у лідери за забитими очками. В його активі 7 пунктів. Майже половину усіх забитих кітків Дніпро Азоту виконав Рональд Деріс. З 15 очок 7 його актив. Тут вже порушення правил з боку дніпрозажинців. Окосавлювач на лінії. Залітає такий м'яч. Побачимо, чи вдасться Владану зрівняти рахунок в цьому епізоді. Так, забуває 2-2. Сербський центровий львівської команди. І маємо 15-15. Уже менше хвилини залишається до завершення першої чверті. Порушення правил з боку Владана Вукосавлювича. А Ерік Девендорф зараз на лінії. І знову може вивести дніпродзержинців уперед. Він уже це зробив. Ще одна спроба буде у 45-го номера Дніпро Азоту. Два з двох і знову плюс два для дніпродзержинців. Сергій Алфьоров. Не міг знайти продовження Майкл Лі. Знайшов він Сашу Васильовича. Підбирання за політехами. Потрохи спливає перший період матчу. Майкл Лі забуває два очки, однак їх не зараховують. Фол у нападі зараховують Владану Вукосавлювичу. Одразу ж сідає на лаву сербської центрової політехніки Галичини. Натомість на майданчик вийшов Олег Салтовець. 12 секунд залишається провести командам у першій чверті. Цікаво, чи вистачить цього часу для дніпродзержинців, аби завершити атаку влучним кітком. І що тут? Ні, не влучно, і немає сирена. Що ж, 15-17 плюс 2 для гостей. Доволі непоганий початок зробили дніпродзержинці. Є можливість у них продовжити свою
переможну серію, яка наразі не нараховує лише один матч. Нагадаю, що у попередньому турі Дніпро-Азот обіграв Черкаські Мавпи з рахунком 64-56. Варто поглянути, як відбуваються матчі в інших містах. Наразі Ферос НТУ перемагає Кривбас Баскет з рахунком 45-41. Южненський Хімік також перемагає БК Київ з дещо подібним рахунком 42-40. Ну і у Львові, як ми знаємо, 15-17. Попереду Дніпро-Азот. Олександр Панченко з м'ячем. Розпочинається друга чверть. Девенборг забиває дальній. Так, це вже серйозно, 15-20. Олександр Панченко примудрився схилити. У доволі простій ситуації. Тут Стефанишин. Порушення правил. Девендорф, нещодавній герой Дніпро-Азоту, зараз порушив правила. Продовжується атака господарів. Стефанишин. І Олег Салтовець запресингували центрового львівської команди суперники. Панченко. Рональд Девіс з м'ячем був і що тут? Фол у нападі у Демендорфа. За короткий час Ерік заробив два персональні зауваження. Васильович шукає підтримку. Немає вільних гравців і тут порушує правило Олександр Панченко. Забуває Леонид Кривичку, дещо скорочує відставання політехніка Галичина. Мінус 2 наразі поступаються львів'яни. Леонид Девіс. Складний кідок виконував 24-й номер Дніпро-Азоту. Змусив він таки схвалити на собі. Повертається на майданчик Дерек Зімерман. А Рональд Девіс зараз на лінії. Влучає 24-й номер Дніпро-Азоту.
вас двох. Плюс 4 для гостей. Офьоров. Невдалий кидок. Підбирання забрав Олександр Тищенко. Наразі контролюють гості ситуацію. Леонід Стефанишин був неправий. За лицевої лінії зараз виведуть м'яча гості. І тим часом заміна у політехів. Ярослав Зубрицький вперше з'являється на майданчику і повертається у боротьбу Даррел Мітчелл. Зіммерман. І втратив м'яча таки Бярік. Здавалося, вже зможе він накрутити своїх суперників. І дивіться, яка швидка відповідь політехів. Трошки забуває Саша Васильович. До мінімуму скорочується відставання політехніки Галичини. Ярослав Зубрицький порушив правила. По 4 командні фоли в обох команд. Кожне наступне порушення правил каратиметься штрафними кидками. Тільки я сказав про персональні фули, і ось вони. Будь ласка, Олег Салтовець заробляє перший фол. Дерек Зіммерман на лінії. Це хлопець доволі вдало виконує штрафні кидки. У підтвердження моїх слів, перший влучно. Цього разу не влучає Дерік. Побачимо, якою буде відповідь політехів. Мітчелл. Намагався красиво завершити атаку своєї команди Даррел Мітчелл. Заробив їм два штрафні кидки. Що ж, є можливість у політехів зараз зрівняти рахунок. Побачимо, чи вдасться це зробити 22-му номеру львівської команди. На половину виконав завдання Даррел Мітчелл. Як буде з іншими 30%? Знову влучно і рівний рахунок 23-23. Очки. Максим Балашов забиває середній. Васильович залітає такий м'яч у кошик. Знову рівно. Максим Балашов. Невдало кидок. Васильович. Зупинився Саша. Чекає на підтримку, намагався поставити заслону Лев Салтовець, і тут помилка, дуже груба помилка політехів. Ерік Девендорф робить пробіжку. Потрібно було віддавати передачу.
Олексій Чигирин з'явився на майданчику. Дарл Мітчел. Мітчел! Невдалий кідок, Салтувець робить підбирання, яка помилка Олега. Досвідчений центровий, не зумів завершити атаку влучним кидком. Тут, звісно ж, м'яч залишається в руках гостей. 17 секунд ще є у Дніпроазоту на атаку. Що ж, за винятком тільки львівського матчу, у всіх інших містах України, де відбуваються поєдинки Суперліги, попереду господарі. Рональд Девіс, невдало. Перед НТУ, Кривбас Баскет, 58-50. І краще на який парашут забиває Леонид Степанишин. Виводить він уперед політехніку Галичину. Також щодо інших матчів. Хімік наразі перемагає 53-46 БК Київ. І розпочався вже матч в Одесі, де місцевий баскетбольний клуб одноіменний приймає будівельник 13-11. Доволі сенсаційно, звичайно. Це лава запасних Дніпроазоту. Потрібно зараз дніпродзержинцям вносити корективи. Вдалося зараз нарешті політехам вийти уперед. До завершення першої половини тут на ваших екранах тільки що промайнув Микола Полюляк. Гравець основи політехніки Галичини. Сьогодні він не потрапив у заявку. Також щодо сьогоднішнього матчу, за 5 хвилин та 17 секунд завершиться перша половина зустрічі. Попереду зараз львів'яни. Щодо результативності, то тут варто відзначити Рональда Девіса із Дніпроазоту. В його активі 9 пунктів. Щодо політехів, то тут найбільше забив Леонід Степанишин. 8 очок у нього. Бачимо ми, що команда повертається на майданчик. В атаці гості зараз будуть. Дарл Мітчел спілкується із рефері. Дерек Зімерман знайшов Вігінса. Пробіжка в Олексія Чигиринова. Намагаються активно пресингувати дніпродзержинці. Порушення правил з боку Максима Балашова. Це другий фол. Дарл Мітчел зараз на лінії. Є можливість у політехів збільшити відрив. Вдала перша спроба. Два з двох і плюс 4 для львів'ян. Володимир Гуртовий, бачимо, з'явився на майданчику після тайм-ауту. Рональд Девіс, проти нього активно Степанишин. Зімерман. Втрачають м'яча політехи, Дарл Мітчел. Забиває два очки, 22 номер політехи Галичини. Потрохи пішли у відрив, господарі.
Девіс. Забуває таки Рональд Девіс. Дуже важкий м'яч. Стефанишин. Мало не втратив м'яча Леонід. Щоправда, тут судді зафіксували порушення правил. І зараз вісімка політехніки Галичини буде на лінії. Вдало, перша спроба. Другий кидок. Вас двох і знову плюс 6 попереду господарі. Зімерман проривається, віддає гуртовому і помиляється Володимир. І тут порушення правил проти Дарела Мітчелла. Не вийшов швидкий відрив у львів'ян. До речі, саме цей компонент гри найгірше вдавався львівським баскетболістам у першому матчі проти Гуверли. Чимало про це говорили та писали у засобах масової інформації. А от з лінії все гаразд. Здається, політехам ще більше збільшити різницю в рахунку. Максим Балашов. Знову пробіжка. Задоволений Саша Васильович. І знову тайм-аут. Знову тайм-аут. Його бере Василіс Фрагіас, наставник Дніпроазоту. Можна зрозуміти дніпродзержинців. Явно вони приїхали до Львова не за поразкою. Потрібні їм здобути 2 очки. А у нас вже є 2 гравці, які подавали 10-очковий рубіж. У Дніпроазоті це Рональд Девіс, 11 пунктів. Щодо львівської команди, то він найбільше забив Леонід Степанишин. В його активі 10 очок. Тим часом в інших матчах все без змін. Попереду господарі. Фарос Антилу Кривбас Баскет 68-50. Кілік Київ 61-48. І БК Одеса наразі перемагає будівельник 22-19. У південній Пальмії тільки доходить до кінця перша чверть. Натомість у Запоріжжі та Южному завершується уже третя чверть. Тайм-аут уже позаду. Саша Васильович веде політехніку Галичину вперед. Оживив таку гру Даррел Мітчелл. Доки його не було на майданчику, львів'яни поступалися. А тут Саша Васильович. 3 очки. 3 очки. Маємо вже двозначну різницю в рахунку. 38-27. Плюс 11. Ведуть політехи. Рональд Девіс віддає назад і втрачає м'яча. 15-й номер Сем Малдроу. Васильович. Солтовець довго чекав на підтримку його зі партнерів. Прийшов Даррел Мітчелл. Довго розігрують м'яча львів'яни. Мітчелл без підготовки.
І що тут знову порушення правил. Неправий був Володимир Гуртовий. Це вже третє персональне зауваження у центрового Дніпроазоту. Повертається на майданчик Олександр Тищенко, а Олег Салтовець зараз на лінії штрафних. Зрівнявся за результативністю Саша Васильович із Леонідом Стефанишином по 10 очок в обох гравців. Тим часом Олег Салтовець забиває штрафний. Це перше зароблене очко у цьому матчі у 14-го номера політехніки Галичини. 2-2 – відмінний результат. Зімерман віддав Девісу. Намагається відзахищатися політехі. Їм це вдалося зробити. Салтовець забрав підбирання. Немає кому віддати м'яча. І тут Тищенко помиляється. Два великих зустрілися практично у центрі майданчика. Олег Салтовець вийшов переможцем у цьому протистоянні. Цього разу Салтовець не влучає. Другий кидок значно краще. Іван Шкурупій заробляє третій фол. Одразу ж заміна, виходить на майданчик Сергій Алфьоров. Ерік Девендорф на лінії, перша спроба вдало. Два з двох. Дещо скоротили відставання дніпродзержинці. Панченко вийшов замість Девендорфа на майданчик. Алфьоров зайшов Зубрицького, а проти Зубрицького Вігінц. Подовго розігрують м'яча політехи. Порушення правил з боку Тищенка. Мічел зараз виконуватиме штрафні китки. Хвилина 35 до завершення першої половини. Так зрадливо пострибав м'яч по дужці, але таки потрапив у кошик. Тут уже чисто. Пол у нападі. Олександр Тищенко заробляє четвертий персональний фол. Не дозволяють судді грубо грати командам. Помічають вони навіть найменші порушення. Зубрицький, невдалий кидок. Чи не вперше Ярослав зважився завершити атаку своєї команди. А тут Дерек Зімерман самотужки, без проблем, забиває два очки.
Солтувець. Збивають 24 секунди. 3, 2, 1. І все. Все, 24 секунди завершилися. Відзахищалися дніпродзержинці. А у нас вже менше, ніж 30 секунд до сирени, яка сповістить про завершення другої чверті. Желько Лукаєч активно спілкується зі своїми підопічними. Рональд Девіс. Алан Віккінс мало не втратив м'яча. Девіс невдало. В останній момент виконував кидок. Девіс. Бере тайм-аут Желько Лукаєч, а до завершення другої чверті залишається 0,8 секунди. Цікаво, що запропонує сербський спеціаліст своїм підопічним. Дуже мало часу для того, аби завершити атаку результативним кидком. Це лава запасних Дніпроазоту. Дещо непереливки зараз дніпродзержинцям. Плюс 12 вони поступаються. Щоправда, не варто загадувати наперед. Пам'ятаємо ми, що політехніка Галичина у першому матчі цього сезону також була доволі довгий період часу у протистоянні з Говерлою, а в підсумку таки поступилася мінус 3. Плюс 12. Для сучасного баскетболу, тим більше, якщо йде мова про першу половину матчу, це майже нічого. Бачимо ми, що суперники приблизно одного класу. Тайм-аут завершився. І побачимо, що зараз зроблять політехи. Васильович кидає Салтовцю, і Салтовець з далекої відстані. Ні, не вдало. Не вдало, з середини поля викинув кидок Олег Салтовець. Сирена пролунала. Отже, маємо 43-31 попереду політехніка Галичина. На нас чекає велика перерва, і ми вже зустрінемося за хвилин 10.
Продовжується трансляція з міста Лева, де місцева політехніка Галичина після двох стартових періодів перемагає Дніпродзержинський Дніпроазот 43-31. І можна вже підбити попередні підсумки. Що ж, боротьба під щитами була приблизно рівною. 13-12 підбирань на користь саме господарів. Є невеличка перевага львів'ян за результативними передачами. Всього політехи віддали 8 передач, натомість дніпродзержинці лише 3. На один фол більше виконали гості. 18-17 в цьому компоненті. Попереду, можна не сумніватися, захоплюючи 20 хвилин ігрового часу. І побачимо, як розвиватимуться далі події. Даррел Мітчелл вже в атації. Він веде вперед свою команду. Нагадаю, саме поява цього гравця допомогла політехніці Галичині переламати хід поєдинку, вийти вперед. Тут невдалий кідок від Леоніда Стефанишина. Леонід є одним із трьох гравців львівської команди, які подолали 10-очковий рубіж, а саме набрали по 10 пунктів. Окрім нього, це зробив Саша Васильєвич та Даррел Мітчелл. А щодо найрезультативніших у складі гостей, то це Рональд Девіс, в його активі 11 пунктів. В атаці львівські баскетболісти. Майкл Лі віддав назад. Захищається активно дніпродзержинці. Мало не з сирени Леонід Стефаниша намагався завершити атаку. Вчасно він влучив у дужку кільця. І зараз ще 24 секунди у політехів. Даррел Мітчелл супротивом намагався виконати кідок. Довго розігрують свою атаку львів'яни. І Майкл Лі забуває такі 2 очки. Девендорф. Одразу Девендорф віддали кідок. Одразу 5 легіонерів зараз у складі Дніпроазоту на майданчику. Натомість політехи дотримуються старої доброї схеми 4 плюс 1. Іншими словами, 4 легіонери плюс 1 українець. Вибачте, навіть 3 плюс 2 зараз на майданчику. Леонід Стефанишин та Олег Салтовець. Українці зараз на майданчику, тут 2 очки чергові забувають господарі. Зімерман. Порушення правил. Не помилку Боран Іконіч. Це вже третій персональний фол у 24-го номера політехніки Галичини. Зімерман. Зімерман в 3-секундній зоні. Так, 2 очки забиває розігруючий Дніпроазоту. Стефанишин знайшов Салтовця, Салтовець просить допомоги. І тут
надто невдалих хідок від Горана Іконіча. Одразу ж заміна. Саша Васильєвич виходить замість Іконіча. Вігінс. Девіс приходить. Через Олега Салтовця намагався завершити атаку. Девіс втрачає м'яча такі дніпродзержинці. Владан Богуславович повернувся у гру. Замінив він Олега Салтовця. Васильєвич, далекий кидок. Три очки. Ну, 17 зараз уже попереду львівська команда. І нарешті в одноосібні лідери виходить Саша Васильєвич. В його активі вже 13 пунктів. Не вдалося відповісти достойно Еріку Девендорфу. І ще тут так. Швидка атака львівської команди. Даррел Мітчелл дякує Майклу Лі. Зверху, щоправда, не вдалося забити Дарреллу Мітчеллу. Однак все одно епізод був дуже красивий. І одразу ж тайм-аут бере наставник Дніпро Азоту Василій Фрагіас. Можна зрозуміти головного тренера гостей. Мінус 19 вже поступається його команда. Бачимо на екранах Віталія Дитюка, асистента головного тренера дублюючого складу політехніки Галичини. Зараз у Львові проводиться чемпіонат серед студентських колективів, у якому саме львівська команда зараз серед лідерів. Я маю на увазі команду львівської політехніки, університету львівської політехніки. Вже завтра відбудуться стикові матчі. Матчі у групах вже завершені. Віталій Дитюк також асистує Анатолію Завірікіну у студентській команді львівської політехніки. А тут у нас вже порушення правил. Леонід Стефанишин заробляє третій фол. Дерек Зімерман. Зімерман, самотужки, вирішує долю цієї атаки. Майкл Лі швидко віддав назад Васильєвичу, і тут Саша вже зупинився. Швидка атака не вдалася політехам. Майкл Лі. Два з колом забиває 15-й номер політехніки Галичини. Є зараз шанс у Майкла Лі збільшити перевагу своєї команди до 20 очок. Тим часом заміна у львів'ян. Іван Шкурупій повертається на майданчик. Так, плюс 20 попереду політехніка Галичина. Активно відпрацьовують господарі у захисті. За 25 хвилин ігрового часу дозволили вони забити своїм суперникам лише 37 очок. Доволі непоганий результат. Майкл Лі дальній. Невдало. Підбирання виграє Даррел Мітчелл і 2 очки. Знову плюс 20 для політехів.
дуже важко зараз буде дніпродзержинцям переламати хід поєдинку. Майкл Лі зробить перехоплення і ще два очки. Вкрай необхідно зараз гостям із Дніпродзержинська щось змінювати. Дерек Зімерман. Проти нього був Вукосавлєвіч. Зупинив він Зімермана, однак м'яч таки вийшов від Даррела Мітчелла. І ще 12 секунд залишається у дніпродзержинців на атаку. Максим Балашов. Балашов втрачає такі м'яча. Дуже мало зараз здається Дніпроазоту. Як в атаці, так і в захисті. Майкл Лі знову дальній і цього разу влучає. У попередньому епізоді 15-та політехніки Галичини не забив. А зараз маємо 3 очки. І вже 62-37 плюс 25 для господарів. Перехоплення м'яча. Посипалися дніпродзержинці. А тут вже помиляються господарі. Втратили вони м'яча. Тут ще й був фол. Іван Скорупі заробляє четвертий фол. На грані виліту зараз 13-й номер політехніки Галичини. Щодо дніпродзержинців, то таку ж кількість персональних зауважень є у Сема Мелдроу та Олександра Тищенка. Тут не вдало кидок у Мелдроу. Мітчелл дальній. Цього разу не вдало. Схоже, розслабилися політехи. Думаю, вболівальники можуть вибачити львівській команді таку манеру гри зараз, адже плюс 25 – це серйозна перевага. Сергій Алфьоров тим часом з'явився на майданчику. Порушення правил з боку Владана Вукосавлєвича. Це четвертий персональний фол. І 5 команд вже у львів'ян. Алан Вікін зараз на лінії. Лише в дужку потрапляє м'яч. Зараз буде друга спроба. Знову не вдало. Знову не вдало, однак судді дають можливість повторити спробу для Алана Вігінса. Схоже на те, що хтось із політехів заступив за лінію. І лише з третьої спроби Алан Вігінс забиває у кошик. Заміна у львів'ян. Олег Салтовець з'являється на майданчику, а у дніпродзержинці Володимир Гуртовий вступає у боротьбу. Майкл Лі втрачає м'яча. Девіс посадив на п'яту точку Сергія Алфьорова. Мітчелл. Практично без захисту зараз проводять гру обидві команди.
Все відбувається дуже швидко. Зімерман невдало. Мітчел віддав Васильовичу. І Тутолфьор уже невдало кідок. Збилися на дальні кітки політехи. Порушення правил. Сергій Алфьоров був неправий. І зараз Рональд Девіс виконує два штрафні кітки. Вдала перша спроба. Два з двох. Два з двох, дещо скоротили відставання гості. Алфьорова запресингували. Лі середній, невдало. Гуртує, забирає підбирання. Олег Салтовець вдруге у цьому матчі фолить. І Володимир Гуртовий має шанс зараз забити чергові очки у цьому матчі. Наразі у нього лише два пункти. Дещо невдало виконав спробу Володимир Гуртовий. І цього разу штрафний завершується логічно. Порушення правил. Четвертий командний удар. Виходить самотужки і ні, мало не втратив м'яча Даррел Мітчел, тут у нас Салтовець опинився у потрібному місці у потрібний час. Тим часом у нас уже впливає остання хвилина третьої чверті. Володимир Гуртовий не ризикнув кидати дальні. Помолилися гості. Васильович, як пропустив суперника і не забуває кулички Саша. Серйозний відрив організували політехи, 69-43. І все, залишається час лише на одну атаку у Дніпродзержинців. Володимир Гуртовий помиляється. І що зробить Даррел Мітчел? Так, кулька. 51-43, плюс 28. Саме з таким відривом закінчує політехніка Галичина третю чверть. Звичайно, це ще не перемога, однак дуже край важко буде ще змінити дніпродзержинцям. Навіть важко уявити, що потрібно зробити Дніпроазоту, аби хоча б перевести цю гру в овертайм. Надто великі відставання. У нас попереду четвертий період. Тим часом Южницький Хімік добуває свою третю перемогу в сезоні, 77-64, саме з таким рахунком южниці перемогли БК Київ. В Одесі місцевий одноіменний баскетбольний клуб наразі грає 45-45 із будівельником. Говерла 40-37 перемагає Дніпро. Дніпродзержинці, саме їхню лаву ви бачите зараз на своїх екранах, готові вступити в боротьбу.
Цікаво, що вони зможуть запропонувати суперникам. Ярослав Зубрицький, Владан Вукасалюч, Сергій Алфьоров, Дарил Мітчелл та Саша Васильєвич. Саме так виглядає п'ятірка на завершальну 10 хвилинку політехніки Галичини. Девен Дорф, гуртовий, Максим Балашов, Сем Мавроу та Ерік Девен Дорф. Так виглядає п'ятірка Дніпроазоту. Фол у нападі, у пасиві політехніки Галичини. Дарил Мітчелл був неправий. Знову фол у нападі, цього разу у виконанні дніпродзержинців. Сем Молдрово сідає передчасно на лаву запасних. У нього п'ятий фол. Замість нього з'явився Олександр Тищенко. Саша Васильєвич зараз м'ячем. Мічал. І який блокшот робить Рональд Девіс. Щоправда, втратив м'яча гравець Дніпроазоту. Просто накрив таки м'яч. 24-й номер. Мічал. Через руки Максима Балашова забиває 2 очки. 28 для львів'ян. Гуртовий самотужки, такий фірмовий напівгак від Володимира. Наразі тільки 5 очок заробив Володимир Гуртовий у цьому матчі. Саша Васильович та Олег Салтовець не порозумілися. Тищенко. Рональд Дес віддавав передачу Максиму Балашову. 22-й номер Дніпроазоту не зумів приборкати м'яча. Алфьоров. Запресингував Олега Салтовця і випустив тільки 14 номер політехніки Галичини м'яч. Балашов. Ось уже Девіс. Мало не війшов 3 секунди в зону, віддав назад Девендорф. Помилився Владан Вукасалюч і ще робить Ярослав Зубрицький, який блокшот. Згадав молодість, досвідчений ветеран вісної команди. Ось вам 2 очки забиває Сергій Алфьоров. Це перші очки 5-го номера львівської команди. Перші очки, маю на увазі, звісно ж, у сьогоднішньому матчі. Втратили м'яча гості. І
Ярослав Зубрицький, точки! Ярослав Зубрицький нещодавно виконав красивий блокшот, а тут вже відзначився і в атаці. Невдала спроба Максима Балашова. Девендорф. Зайшов гуртового і ще тут порушення правил. Порушення правил з боку Дарела Мітчелла. Городий Коні замінює Дарела Мітчелла. Саме Мітчелл є наразі найрезультативнішим у складах обох команд. В його активі 20 пунктів. Гуртовий забуває перший штрафний. Два з двох від Володимира. Воніч знайшов у Кусавлювича і помиляється владом. Так, це два очки. Рональд Девіс забиває два очки. В його активі вже 19 пунктів і змушений брати тайм-аут Жалько Лукаєч. Хоча різниця в рахунку доволі солідна. Сербський наставник львівської команди не задоволений тим, як зараз боряться його підопічні. Лава запасних Дніпро-Азоту. Бачили ми тільки що Дмитра Ходова, який ще минулого сезону виступав за політехніку Галичину. Сьогодні він ще не з'являвся на майданчику. Це вже львівська лава. Не надто поспішають львів'яни виходити на паркет. Лише зараз п'ятірка політехів з'явилася. Васильович. Кусавлюч через руки гуртового. Ні, відборовся Володимир. Девендорф видавав назад Балашову. Максим не зумів приборкати м'яча. І знову зараз атакуватимуть політехи. Забрати м'яча Горан Іконіч, і ось вам відповідь Дерек Зімерман. Не можна так безпечно грати проти такого майстра, як Дерек Зімерман. Знову мало не втратили м'яча політехи. Алфоров не забуває Сергій. Горан Іконіч порушує правила. Зімерман на лінії. Дало.
дещо несподівано не влучає Дерек. Знову невлучно. І тут порушення прав. Владан Вукусавлєвич був неправий. І це п'ятий персональний фол для сербського центрового політехніки Галичини. Олег Салтовець з'явився на майданчику. Балашов дальній через Васильовича, а невдало. Знайшов Івана Шкурупія. Горан Іконіс середній. Так, м'яч залітає. До речі, Іван Шкурупій єдиний у складі політехніки Галичини, який сьогодні виходить на майданчик і ще не встиг відзначитися забитими очками. Мало не втратили м'яча дніпродзержинці. 12 секунд залишається у Дніпроазоту на атаку. Зімерман. Невдало кидок від Балашова. Останнім часом Максим дещо невдало виконує свої штрафні. І Фоніч не забиває Горан. І порушення правил. Володимир Гуртовий надто активно захищався. Васильович передумав кидати дальній. Іконіч заносить м'яч. Ні, вже плюс 29 попереду львівська команда. Практично не залишилося шансів у Дніпроазоту на позитивний для себе результат. Тут не влучає Рональд Девіс. Дуже мало вдається зараз гостям. Горан Іконіч полить. Це п'ятий командний для політехніки Галичини. І п'ятий фол для Горана Іконіча. Денис Іванов готується вперше вийти на майданчик у цьому матчі. Влучає Дерек Зімерман. І знову невлучно. Ні, судді просять повторити кидок. Ну, хоча б з третьої спроби вісімка Діброзоту сподівається знову ж влучити. Надто багато в нього було неточних кидків. Ні, знову не вдало. Як бачимо, набагато краще в нього вдаються середні кидки у цьому матчі, аніж штрафні. Невдало завершується атака Дніпроазоту. Іван Шкурупій втрачає м'яча. Володимир Гуртовий захищався по максимуму. Зімерман не поспішаючи, звісно ж, вже поспішати нікуди, менше 3 хвилин залишається провести команда у цьому матчі на майданчику. Девендорф, знову невдало.
Просто щось незрозуміле діється із Дніпроазотом. Денис Іванов вступив у боротьбу. Виконати кидок йому не вдалося. Васильович. І серед забиває Саша Васильович. Плюс 31. Плюс 31 на користь політехніки Галичини. Так, це справді фініш, це кінець. Інтрига абсолютно втрачена. Олексій Чигиринов не влучає дальній. Фол у нападі. Фол у нападі Івана Скорупія. І це п'ятий фол 13-го номера політехніки Галичини. Вже три гравці львівської команди через перебір персональних зауважень на лаві запасних. Олександр Доленко з'являється вперше на майданчику. Змушений вже заграти усіх гравців у заявці Женко Лукаєч. Невдалий кидок, підбирання за Олегом Салтовцем. Доленко. Алфьоров, стрілочки! Стрілочки забуває Сергій Алфьоров і пішла остання хвилина цього матчу. Справжній розгром сьогодні влаштували політехи. Брицький знайшов Іванова. Не демонстрував ще Денис своїх снайперських якостей у цьому матчі. А тут Сергій Алфьоров забуває два очки. 9-10 очок вже забили політехи. Не надто потрібний фол від Олега Салтовця. Ерік Девендорф на лінії. Вдала перша спроба. Два з двох. Два з двох. Плюс 32 попереду політехи. Вирішив поступити м'яча, відключив свого наставника Желька Лукаєча. Саме Лукаєч попросив п'ятого номера міської команди не завершувати цю атаку. Отже, 89-57, саме з таким рахунком політехніка Галичина перемагає Дніпроазот. Доволі несподіваний результат, якщо врахувати підсумок стартового періоду. Що ж, наступні матчі обидві команди проведуть через два дні. 7 жовтня політехніка Галичина зустрінеться із Дніпропетровським Дніпром. А Дніпроазот вирушає в Івано-Франківськ, де йому протистоятиме місцева Говерла. Ми ж завершуємо нашу трансляцію. З вами був Павло Синти. До побачення, до нових зустрічей.